Контролюватимуть пропускний режим та патрулюватимуть територію школи. У закладах освіти Закарпаття з новим навчальним роком приступлять до роботи офіцери служби освітньої безпеки. Офіцери безпеки будуть забезпечувати підтримку правопорядку та попередження правопорушень на території навчального закладу. Це включає патрулювання території школи, контроль доступу до приміщень, а також оперативне реагування на будь-які інциденти, які можуть загрожувати безпеці учасників освітнього процесу. Наступним є наставницька функція. Важливим аспектом роботи офіцерів буде робота з учнями, зокрема через наставництво. Вони мають стати прикладом для учнів, допомагати їм у вирішенні конфліктних ситуацій, підтримувати здорові стосунки між школярами, а також сприяти формуванню у дітей почуття відповідальності та дисципліни. Офіцери також проводитимуть інтерактивні заняття зі школярами з питань правової обізнаності. Вони будуть проводити лекції, тренінги та інші заходи, які сприятимуть формуванню культури безпеки у школі. Ми націлені залучити всі необхідні ресурси, щоб показати нашим дітям, яким має бути справжній українець, щоб вони з гордістю, честю та відповідальністю носили високе звання представника найсильнішої нації світу. Наразі офіцери працюватимуть у 24 школах регіону. Згодом з'являться ще у 54 закладах освіти. А також з новим навчальним роком у школах запрацюють класи освітньої безпеки. З 2 вересня їх впровадять у 56 школах області. Багато що входить у цей клас безпеки, тому що це має бути і відео, і проектори, не тільки муляжі і так далі, але має бути ще ця оргтехніка, за допомогою якої діти будуть отримувати інформацію через перегляд кінофільмів, фільмів, різних там презентацій і так далі. Тому що вони і навчальні, і повчальні ці ж класи. А вчителі мають можливості працювати в цих класах і вже показувати дітям, наприклад, правила пожежної безпеки. Так? Далі працювати з мережами, які є, наприклад, мінні безпека і так далі, з цим працювати. Далі домедична підготовка, так само муляжі. У класах освітньої безпеки проводитимуть заняття з правил пожежної та мінної безпеки, вчитимуть дітей алгоритм дій під час сигналу повітряна тривога, а також інших надзвичайних ситуацій. До кінця року по плану створити 78 таких класів у школах області.